Липи, клини та берези. Члени азербайджанської діаспори в Сумах висадили дерева біля дитячої поліклініки на вулиці Івана Сірка, колишній Дем'яна Коротченка. Мы здесь именно выбрали это место возле детской поликлиники из-за того, что каждого из нас сюда, как бы, нас сюда дорога тянет. И мы бы хотели, чтобы в будущем здесь были не то, что участки обычные, неухоженные, голые, как бы насажены такие красивые деревья, которые мы как бы пытаемся из года в год увеличить. У минулому році члени цієї діаспори посадили 100 дерев. Це клини, липи та берези. Із них прийнялося, за їх словами, 15. У цьому році вони посадили ще 100. Після того, що ми посадили, ну, кожну неділю, може, літом ще в жарі більше, що через 3-4 дні, треба поливати, щоб їх часто, щоб вони прийнялись удачно. Ну, в цьому році, сподіваємося, більше прийнялися. Маргарита Ермак, Сергій Сурков. На часі новини.